Варто зазначити, що контрольно-пропускний пункт Дяково – єдиний КПП на українсько-румунському кордоні у межах Закарпаття, який пропускає вантажні автомобілі. Тому що румуни не хочуть працювати. Ну, є постійно таке. Я теж, як він, от вчора чекаємо. Не знаю, я думаю, що теж на румунській стороні не хоче працювати. Плохо працюю, дуже плохо. Українські прикордонники та митники готові оперативно оформляти автомобілі. Затримка виникає через роботу румунських митників, які спроможні пропустити за добу максимум сотню фур. Про це говорить і голова ОДА. До того ж, водії неабияк скаржаться і на дорогу, що веде до КПП Дяково. Дороги дуже погані. Очень. Машины ломаются. Большие ямы, плохая дорога очень. Очень сложно сюда добираться. У ДФС пояснили, що кількість транспортних засобів турецьких та російських перевізників суттєво збільшилася унаслідок налагодження торгівельних відносин цих двох країн.